До 8 років за ґратами загрожує чоловіку, який тікав від патрульного екіпажу у Кропивницькому. У процесі погоні водій Рено врізався у Мазду. Її водія з місця пригоди забрала швидка. Згодом правоохоронці затримали порушника. За словами очевидців, утікач був на підпитку. З чоловіком у машині було ще четверо людей. На порушника відкрили кримінальне провадження. У пришвидшеному режимі розслідують рейдерське захоплення на землі фермерського господарства «Крок» у колишньому Бобринецькому районі. Правоохоронці вже наклали арешт на землю і наразі вона не обробляється. Лише за тиждень допитали понад 20 осіб, підготували клопотання щодо вилучення документації та призначили 21 експертизу. Також зі вчорашнього дня на Кіровоградщині діє гаряча лінія стосовно ринку землі та протидії рейдерству. Вона працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. Її номер ви бачите на екрані. Зараз вживаються всі дії, спрямовані на пошук та вилучення оригіналів документів, які стали підставою перереєстрації. Після того, як ці документи будуть вилучені, слідчий призначить відповідні експертизи, і після надходження висновів експерта ми вже можемо дати об'єктивну правову оцінку винним особам в цьому діянні. Звернень і питань з приводу відкриття ринку землі дуже багато, і звертаються люди з різних джерел, використовуючи різні засоби зв'язку, з метою, щоб отримати обґрунтовані пояснення, як, в який спосіб має відбуватися продаж земельних ділянок чи то закупівля. З цією метою, уже починаючи від сьогодні, я запроваджую гарячу лінію саме з цього питання. Вперше за 40 років у Кропивницькому ремонтують об'їзну дорогу. Від п'ятниці розпочинають знімати асфальтне покриття на шляхопроводі, що поблизу мікрорайону селище Нове. Їздити можна буде через промислову зону. Відтак водіям доведеться об'їжджати на 3 кілометри більше, аніж зазвичай. Проїзд шляхопроводом відновлять уже восени. Якщо ми говоримо про комунальний транспорт, то нехай хвилин 5-10, це буде більше по часу проведення дорозі, ніж без закриття. Орієнтовна вартість об'єкту 78 мільйонів, протяжність цього шляхопроводу майже 150 погонних метрів. Завершити роботи ми плануємо до кінця року, а от проїзд відновити плануємо вже на початку жовтня. До 1700 гривень штрафу можуть заплатити підприємці Кропивницького за нескошену амброзію на земельних ділянках. Нині в обласному центрі ведуть активну боротьбу з цією рослиною. Пилок амброзії у Кропивницькому є чи не найпотужнішим алергеном, а початок цвітіння припадає на другу половину липня. З початку року на території міста вже викосили 97 гектарів рослинності. Кропивничан закликають повідомляти про захаращені бур'янами земельні ділянки в інспекцію з благоустрою. Я зараз дам свій номер телефону з вайбером, і щоб де бачать скупчення цієї амброзії, бур'янів, біля будинку, біля підприємства якось там. Тому що за всім ми не можемо слідити. Місто велике, а інспекція не так, кількість не така велика. Фотографувати, підписувати адресу і надсилати мені любий зручний вам час. Телефонувати там не треба. Якщо будуть питання, я задам або в вайбері, або перетелефоную. Встановити флагшток найвищого прапора в області планують найближчими днями. На місці монтажу в фортечних валах минулого тижня завершили археологічні розкопки. Наразі тут триває будівництво фундаменту. Виділено було 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. З них 1 200 000 було потрачено на безліч вишукувальних заходів, на проєктування, на наукову документацію. Залишок коштів ми витрачаємо саме на будівництво. Ми фінансуємо підрядника по мірі необхідності. Я думаю, що більшу частину коштів ми вже використали. Я думаю, що десь, можливо, 1 000 000. Залишились кошти, які потрібні на оплату флагштока самого. Монету часів Петра І на глибині близько пів метра знайшли археологи під час розкопок на фортечних валах у Кропивницькому. За попередніми висновками науковців, мідна монета приблизно 1705 року випуску, яку з часом перекарбували у Деньгу. Після повного дослідження знахідку передадуть на зберігання у краєзнавчий музей. Де зображений герб російської держави того часу, двоголовий орел, є невеличкі фрагменти напису, де вказано тут цар Петро, цар Петр. На монетних дворах перечеканювали їх, тобто перекарбовували. І коли накладалася на стару монету новий штемпель, то він
в ідеалі мав повністю перекрити попереднє зображення. Але інколи трапляється, щастя для нумізматів, для істориків, коли цей штемпель не перекриває повністю. І ми бачимо фрагменти попереднього зображення. Новий стріт-арт з'явився у Кропивницькому. Ілюстрацію на паркані поблизу Козачого острова зобразив вуличний художник Дмитро. Мавку за мотивами твору Лесі Українки створював близько тижня, витратив на матеріали понад 5 тисяч гривень. Кошти на стінопис допомагали збирати містяни. Важливості забор фактурний, не сильно підходящий для рисунка. По вечорам рисував, не знаю, по 24, мабуть. Поки не жарко і темно. Я планировал докупить краску и дорисовать, ну, кое-какие моменты. Но местные прохожие людишки говорили, что очень классно получилось. Поэтому я подумал, что если отзыв такой, то в принципе можно так и оставить. П'ятнадцятого липня погоду формуватиме потужний висотний антициклон. Очікується суха і дуже спекотна погода. Вітер змінних напрямків 1,8 метрів на секунду. По області вдень повітря прогріється до плюс 30-35 градусів. Вночі 17-22 градуси із позначкою плюс. У Кропивницькому вдень очікуємо 32-34 градуси тепла. Вночі плюс 19-21 градус.